Оскільки в нас блок подій саме відбувається в Хмельницькому національному університеті, то це університет, а також події в центрі міста, це книгарня «Є», кав'ярня мовної школи «Ола», а також одна подія буде в арт-кафе «Кава-Лава», а на даху дах відкритий простір, ну і ніч поезії та музики в куті відбудеться, власне. Всі наші літературні події безкоштовні, а єдина платна подія фестивалю – це ніч поезії та музики, на яку вхід 60 гривень, що, в принципі, теж не є такою великою сумою.